Не соблюдаешь режим карантина – жди наказания. Одесские полицейские составили уже более 200 админпротоколов за нарушение режима карантина. Протоколы оформили на водителей маршрута, которые перевозили свыше 10 пассажиров. Наказывали торговые учреждения. Также проверяется соблюдение одесситами режима самоизоляции. Проводится разъяснительная работа в телефонном режиме. Працівниками поліції разом с представниками Міністерства охорони здоров'я проводяться заходи щодо перевірки дотримання режиму самоізоляції. Ця перевірка проводиться шляхом прибуття до місця помешкання, переговорів, що стосується заходів домофонів та таке інше, встановлення і спілкування з особою, спілкування з нею на відповідній відстані, як його стан, чи знаходиться людина вдома, які є проблемні питання. Також перевірка проводиться за допомогою засобів мобільного зв'язку. Полиция также начала готовиться к Пасхе. Разумеется, в этом году виртуально. Вместе с представителями церкви решается вопрос участия одесситов в религиозных мероприятиях дистанционно.